Доброго дня! Суспільне Миколаїв представляє ексклюзивне інтерв'ю. Наша гостя – приватний нотаріус Марія Міщенко. Марія, я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня! Доброго дня! Скажіть, будь ласка, які особливості вчинення нотаріальних дій в умовах воєнного стану? Так, слід сказати, що із запровадженням в Україні воєнного стану дещо змінились і правила вчинення нотаріальних дій по всій території України. Наразі вони регулюються в тому числі і постановою Кабінету міністрів України від 28 лютого 2022 року номер 164. Так і називається «Деякі питання нотаріату в умовах воєнного стану». Встановлено цією постановою, що протягом дії воєнного стану та протягом місяця з дня його припинення чи скасування нотаріальні дії вчиняються з урахуванням певних заборон та особливостей. Перш за все, слід сказати про суб'єктний склад учасників нотаріальних відносин. Ті незавершені нотаріальні дії, наприклад, це оформлення спадщини, яка триває у часі, а також вчинення нотаріальних дій зупиняється або відмовляється у вчиненні нотаріальних дій щодо наступних суб'єктів. Перше – це громадяни Росії, окрім тих, що перебувають на території України на законних підставах. Тобто, наприклад, мають посвідку на тимчасове або постійне місце проживання на території України. Також щодо такого суб'єкту, як юридичних осіб, які створені і зареєстровані відповідно до законодавства Росії. Також щодо юридичних осіб, кінцевим бенефіціарним власником, учасником, акціонером, членом, яких є ті особи, які мають 10 і більше відсотків складеного капіталу, або якими є юридичні особи, створені та зареєстровані за законодавством Росії. Щодо цих суб'єктів зупиняються вчинення нотаріальних дій незавершених або відмовляються у вчиненні нових нотаріальних дій. Окрім тих нотаріальних дій, як засвідчення справжності підпису на заяві громадянина про вихід зі складу громадян Росії, а також крім заповіту військовополоненого. Всі вчинення нотаріальних дій щодо вищеназваних суб'єктів зупиняються до прийняття та набрання чинності законом України про врегулювання відносин за участю осіб, пов'язаних з державою-агресором. Ще така є особливість, оскільки на початку воєнного стану у багатьох нотаріусів, у багатьох регіонів України були проблемні питання стосовно наявності та постачання спеціальних бланків нотаріальних документів, то Кабінет міністрів України дозволив вчинення деяких нотаріальних дій без використання спеціальних бланків нотаріальних документів. І це не є незаконним? Це не є незаконним. Це було дозволено для того, щоб була можливість оперативно вчиняти нотаріальні дії для громадян і не чекати, поки буде постачання нотаріальних бланків. Наразі я хочу сказати, що відновлено вже постачання більш-менш нормально. Або є нотаріуси, у котрих був запас нормальних нотаріальних бланків, але, по-перше, засвідчення справжності підпису на заяві про згоду на виїзд дитини за кордон, і тоді, і наразі можна оформлювати без використання нотаріальних бланків, а також деякі види довіреностей. Наприклад, та ж довіреність на купівлю транспортного засобу, в тому числі за кордону, на розпорядження транспортними засобами на строк не більше 3 місяців, наразі посвідчується без використання нотаріальних бланків задля їх збереження та використання тільки для більш значних нотаріальних дій, якщо можна так сказати. Марія, скажіть, будь ласка, які види нотаріальних дій наразі можна оформити? Можна сказати, що, в принципі, майже всі нотаріальні дії, але, звісно, є деякі уточнення. Стосовно суб'єктного складу, я сказала, стосовно роботи нотаріусів.
Також не всі наразі нотаріуси відновили роботу, не в усіх регіонах. Не всім нотаріусам надано доступ до єдиних та державних реєстрів. Наразі це окрема процедура підключення до тих чи інших реєстрів. Що забороняється? Це забороняється, наприклад, реєстрація права власності або відчуження нерухомого майна, якщо відчужувачу нерухомого майна не пройшло як один місяць з моменту його реєстрації права власності. Окрім випадку, якщо цей відчужувач набув нерухоме майно у спадщину або була реєстрація на його ім'я за договором про визначення часток. Забороняється передача до та з статутних капіталів юридичних осіб нерухомого майна від фізичних чи юридичних осіб і на ім'я фізичних чи юридичних осіб. Забороняється також передача права власності за договором іпотеки, якщо він був укладений за споживчим кредитом, окрім випадків надання згоди іпотекодавцем, яка нотаріально засвідчена. Також забороняється посвідчення договорів, відчуження нерухомого майна, цінних паперів, корпоративних прав, іпотеки, якщо відчужувачем є фізична особа, і яка видала довіреність на вчинення цих нотаріальних дій. Тобто за нотаріально посвідченою довіреністю наразі договори відчуження нерухомого майна, цінних паперів, корпоративних прав неможливо робити, діє пряма заборона. Також хочу сказати, що вчинення нотаріальних дій щодо цінного майна нотаріусами, робоче місце яких там офіс нотаріуса знаходиться в межах адміністративно-територіальних одиниць, які включені до переліку, затвердженого Міністерством юстиції. Це перелік адміністративно-територіальних одиниць, в межах яких забороняється і припиняється доступ до єдиних та державних реєстрів, держателем яких є Міністерство юстиції України. Забороняється дещо звужено повноваження, територіальні повноваження нотаріусів. Так, відчуження нерухомого майна здійснюється нотаріусом лише за місцем знаходження такого нерухомого майна. Раніше можна було і за місцем проживання, місцем реєстрації фізичної особи чи юридичної особи, набувача або відчужувача. Наразі тільки за місцем знаходження нерухомого майна вчиняються відповідні правочини, окрім міст Києва і Київської області. Там можливо і за місцем знаходження фізичної особи, за місцем проживання фізичної особи чи місцем знаходження юридичної особи однієї із сторін правочину. Марія, скажіть, будь ласка, як наразі оформлюється спадщина? Як оформлюється спадщина? Тут також є деякі виключення. По-перше, з введенням в дію воєнного стану по всій території України строк для прийняття спадщини та для відмови від прийняття спадщини зупинився. Видача свідоцтва про право на спадщину можлива після закінчення строку для її прийняття. Тобто та спадщина, строк для прийняття якої закінчився включно 23 лютого 2022 року, наразі може оформлюватись нотаріусами та видавати свідоцтво про право на спадщини. Якщо ж строк для прийняття спадщини закінчувався 24 лютого і далі, то цей строк зупинено. Поки не буде скасовано або припинено воєнний час, ці строки діють і нотаріуси не мають можливості видавати свідоцтво про право на спадщину. Але при цьому громадяни можуть звертатись до нотаріусів, подавати заяви про прийняття, про відмову. Тобто якісь документи надавати нотаріусу, заводити спадкові справи. Нотаріуси при цьому мають можливість
користуватись спадковим реєстром, тому що деякий час всі єдині та державні реєстри були відключені, мають можливість майже по всій території України заводити спадкові справи, відкривати, робити якісь запити, аналізувати документи, збирати і так далі. Але видавати свідоцтво права на спадщину не можна наразі. Поки також не можна. Так, як і було на початку ведення воєнного стану, спадкова справа після померлого може заводитись не лише за останнім місцем його проживання, а й будь-яким нотаріусом по всій території України. Але видаватись буде все одно за останнім місцем проживання такого спадкодавця. Тобто, якщо наразі, наприклад, територія окупована, а спадкоємці бажають відкрити спадкову справу, вони можуть звернутися до того нотаріуса, який знаходиться не на окупованій території. І це буде законно. Це буде законно, це зроблено якраз для того, щоб громадяни могли заявити про свої права у будь-якому куточку України, в якому вони знаходяться і де працюють нотаріуси. Від лютого робота єдиних та державних реєстрів, держателем яких є Міністерство юстиції України, була зупинена. Ви зараз про це згадали. Так. Скажіть, будь ласка, з якою метою це було зроблено і чи відновлена зараз їх робота і яких саме реєстрів? Мета була, звісно, зберегти персональні дані українців, інших осіб, які зберігаються в цих реєстрах. Мета була запобігти несанкціонованому впливу, зламу і доступу до цих реєстрів, тому що це різні реєстри, містять абсолютно багато інформації і щодо цивільного стану громадян, і щодо нерухомого майна, юридичних осіб. Тобто було цілком логічно припинити доступ до цих реєстрів протягом на час введення воєнного стану і протягом деякого часу, поки змогли зорганізуватись і визначитись, яким чином відновлювати доступ, кому відновлювати. Якраз я це вже сказала. Зауважила, що є перелік адміністративно-територіальних одиниць, який затвердженим наказом Міністерства юстиції від 1 квітня 2022 року введено в дію, здається, 5 квітня цього року, якщо я не помиляюсь. І цей перелік адміністративно-територіальних одиниць визначений, де припиняється доступ до єдиних та державних реєстрів, держателем яких є Міністерство юстиції. Наприклад, повністю припинено доступ на території Херсонської, Донецької, Луганської областей, здається, на території Миколаївської області обмежено доступ до користувачам Баштанського району, Миколаївського району, Баштанського, здається, окрім міста Новий Буг та Казанка, Миколаївського району, окрім Березанки, окрім самого міста Миколаєва, наприклад, а там, де користувачі от міста Снігурівка, в них припинено доступ. Тобто і наразі це також особлива процедура. Користувач, в тому числі нотаріус, має подати заяву на поновлення доступу до цих реєстрів з накладенням додаткової заяви електронного цифрового підпису. Тобто, якщо нотаріус не знаходиться на своєму робочому місці, ним не відновлено роботу, то його, відповідно, і не підключатимуть до реєстрів. Якщо ж нотаріус працює, він має право подати заявку, зауважити, що він вже відновив роботу або і навіть і не припиняв, і отримати доступ до цих реєстрів. Ну, наприклад, це спадковий той же реєстр, це реєстр нотаріальних бланків. У випадку використання нотаріального бланку нотаріус повинен день у день зазначити про це і зареєструвати в реєстрі. Це єдиний реєстр довіреності та інші реєстри. Окрім реєстру державного реєстру речових прав на нерухоме майно та єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Тут ще одна окрема процедура,
стосовно підключення користувачів, в тому числі нотаріусів. Так, ось цією постановою Кабінету міністрів України деякі питання нотаріату в умовах воєнного стану зі змінами від 6 березня та від саме 19 квітня 2022 року було вирішено відновити доступ до таких важливих реєстрів, як реєстр нерухомості та юридичних осіб. Я скорочено називаю, хоча повну назву вже сказала. До переліку нотаріусів включаються ті нотаріуси, які відповідають відповідним критеріям. В тому числі робоче місце їх нотаріальної контори, нотаріального офісу має бути внесено до, має знаходитись на території, яка не внесена до адміністративно-територіального ось цього переліку Міністерства юстиції, де припиняється доступ до єдиних та державних реєстрів. Також, там, наприклад, такі критерії, що до таких нотаріусів не було застосовано після 2020 року, 1 січня, не було анульовано доступ до реєстрів, не було призупинено доступ на строк не менше як 3 місяці або більше 2 разів на строк менше 3 місяців. Тобто такими нотаріусами не були вчинені виконавчі написи на кредитних договорах, які не є нотаріально посвідченими, і такі виконавчі написи, які по суті є незаконними. Тобто є певний перелік критеріїв і нотаріуси, які відповідають такому критерію, подають заявку відділенням Нотаріальної палати України, а також територіальним управлінням юстиції. Вони їх розглядають, передають на розгляд Міністерству юстиції, і Міністерством юстиції приймається відповідний наказ щодо переліку нотаріусів, якими вчиняються нотаріальні дії щодо цінного майна в умовах воєнного стану. І ось перший такий наказ був 3 травня цього року, потім зі змінами від 6 травня, ну і так далі. Він постійно буде поновлюватись, нотаріуси потроху, ті, що працювали, і ті, що повертаються, вони потроху відновлюють свою роботу, починають працювати, оформлювати, можливо, якісь договори, спадщину. Тобто, як я бачу, от я також була відсутня тривалий час в місті, не працювала, повернулася з задоволенням, бачу, що місто оживає, як весна, так от розквітає, так і місто. Я сподіваюся, що і ми з колегами скоро відновимо доступ майже у повному обсязі. А чи є можливість укладення договорів щодо нерухомого майна? Є можливість. Якраз ось це одна з видів нотаріальних дій, один з видів нотаріальних дій щодо цінного майна. Можна сказати, що я трошечки зупинюсь на, тому що в попередньому питанні не зупинилась, що саме означає цінне майно, які це нотаріальні дії законодавець до них відносить. Наразі це договори відчуження нерухомого майна, корпоративних прав, цінних паперів, договори іпотеки, договори про встановлення довірчої власності. Далі це поділу, виділу спільного майна подружжя, це видача свідоцтва на частку в спільному майні подружжя одному з них в разі смерті іншого з подружжя. Також сюди відносяться довіреності на розпорядження нерухомим майном, на розпорядження рахунками в банківських установах або в інших фінансових установах, на право користування індивідуальним сейфом, на управління і розпорядження цінними паперами. Так, може, ще якісь я впустила, але ось ці такі головне важливі, про головне ви сказали. Можливо, з якимось умовами, да, більш детальними нотаріальні дії, це от якраз нотаріальні дії щодо цінного майна, і їх мають право вчиняти тільки ті нотаріуси, які включаються Міністерством юстиції до відповідного переліку. Наразі в місті Миколаєві відновлено можливість посвідчувати договори щодо нерухомого майна, наприклад, визначати частки в спільній власності або дарувати, продавати.
не знаю, чи наскільки є багато зараз таких запитів до нотаріусів, але є, інколи дзвонять, цікавляться. Єдину ремарку хочу зробити стосовно земельних ділянок. Буквально вчора я прочитала новину, що між реєстром нерухомості та Державним земельним кадастром оновлено вже обмін даними. Скоро обіцяють, що будуть підключені вже нотаріуси до Державного земельного кадастру в тому обсязі, який був до війни. Наразі цього ще немає, але я думаю, буквально вже наступного робочого тижня буде відновлено доступ. Тому що зараз стосовно земельних ділянок поки що договори не вчиняються, немає доступу до усього Державного земельного кадастру. А чи проводяться нотаріусами реєстраційні дії для юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців? І які особливості цього процесу? Так само тими нотаріусами, які мають право вчиняти нотаріальні дії щодо цінного майна, тільки такими нотаріусами можуть вчинятись реєстраційні дії і стосовно юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців, їм також відновлюється доступ до єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Є певні особливості, наприклад, нотаріус має право проводити реєстраційні дії на підставі нотаріальних документів, лише якщо цей нотаріус і завірив ці нотаріальні документи, або якщо йому було передано Міністерством юстиції право розглянути заявку іншого нотаріуса стосовно реєстрації, якого не було включено до цього переліку. Так само в цьому разі не можна проводити державну реєстрацію на підставі договорів відчуження корпоративних прав або на підставі актів приймання передачі корпоративних прав їх частини, якщо вони були зроблені, вчинені на підставі довіреності від імені відчужувача фізичної особи. Тобто ось такі не можна реєстраційні дії проводитись. Також стосовно територіальної компетенції, то вона збереглася, тобто нотаріусами там Миколаївської області проводяться реєстраційні дії стосовно юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців, які мають місце знаходження на території Миколаївської області. А на яких ресурсах можна ознайомитися з цим списком? Дивіться, є інформація щодо працюючих нотаріусів є на сайті Нотаріальної палати, здається, notar.npu.ua можна знайти, або є телеграм-бот «Нотаріуси для перемоги». Я рекомендувала і рекомендую їх для всіх осіб, які звертаються за вчиненням нотаріальної дії. Дуже зручно, можна знайти працюючого нотаріуса по всій території України, а вже які він має право вчиняти нотаріальні дії, уточнити у нього. Є окремо накази Міністерства юстиції. Тобто сьогодні це не проблема, так? Я вважаю, що ні. В принципі, можна знайти, зателефонувати і знайти працюючого нотаріуса в тому чи іншому місці, в якому бажає звернутися заявник. Трішечки сумна ситуація у нас з нотаріусами з Херсонської області, з Луганської, Донецької, які бажають працювати, але, на жаль, ці території є окупованими, тобто вони мають право вчиняти буквально обмежену кількість нотаріальних дій, як правило, це довіреності щодо транспортних засобів, це більше було раніше заяви про надання дозволу на виїзд дитини за кордон без використання нотаріальних бланків, тому що немає де використовувати їх, немає де потім зареєструвати їх використання. Тобто ми сподіваємось, що нашим колегам з таких окупованих територій дуже якомога скоріше відновлять доступ, і громадяни тих територій так само зможуть отримувати вчиняти нотаріальні дії у повному обсязі, як і по всій території України. А які нотаріальні дії можуть вчиняти внутрішньо переміщені особи? І ті, які виїхали за межі області, і ті, які сюди приїхали?
всі нотаріальні дії з урахуванням особливості кожної нотаріальної дії. Головне, щоб особа мала там свій паспорт громадянина України, так, і там довідку про присвоєння реєстраційного номеру облікової картки платника податків, якщо ця довідка необхідна для вчинення нотаріальної дії. Оформити спадщину потрібно дивлячись, де була заведена спадкова справа, коли настає час видачі свідоцтва про право на спадщину. Тобто, бажаю купити нерухоме майно на неокупованій території, будь ласка, з документами. Тобто, по копії паспорта нотаріуси не вчиняють нотаріальні дії, лише оригінал. Якщо особа виїхала за кордон, на жаль, дуже часто звертаються за вчиненням нотаріальних дій. Особа виїхала за кордон, а, наприклад, їй потрібно зробити довіреність щодо транспортного засобу і підписати. То не можна, щоб підписав хтось інший, родич, мама, папа. Лише та особа. Причому фіксується нашими прикордонними службами, що особа виїхала за кордон. Нотаріуси не мають права вчиняти від імені таких осіб вчиняти нотаріальні дії. Це суворо заборонено і суворо карається законом. Так само і згода на виїзд дитини за кордон. В принципі, на початку я точно знаю, що Польща, Молдова, здається, Румунія пропускали дітей у супроводі не те, що одного з батьків, а взагалі навіть там інших родичів або просто сторонньої особи. Але для того, щоб влаштувати там дитину, оформити, може, як біженця, оформити в дитячий садочок, школу, необхідна згода батьків або одного з батьків, то якщо їх немає на території України, то нотаріуси України не можуть засвідчити справжність підпису. Тобто особа має бути присутньою при оформленні нотаріального документа, який вчиняється від її імені. Це обов'язкова умова. Марія, я вам вдячна за інтерв'ю. Сьогодні нашою гостею була приватний нотаріус Марія Міщенко. Питання поставлені, а нашу програму завершено. На все добре. До побачення.